Владислав Сологуб, колишній військовий, захищав країну на сході у 14-му та 2015-х роках. Прийшов через дослідне та піски. Каже, прийшов згадати, як усе було, та вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Я прийшов пам'ятати пам'ять всіх побратимів, яких знав, яких не знав, які, к сожалению, не дожили до лучших імен. Оставили сім'ї, оставили дітей сиротами. Я знаю, що страшно це. Просто флот этот був на війні. Про окопи, бої, рейди – ні. Вони мені не сказали. Тільки в лютому 20-го року, боронячи Україну, загинуло четверо військових. Вони віддали своє життя за мирне небо над країною. Ми повинні згадувати цих хлопців і дівчат, обличчя яких зараз у мене за спиною. Цих героїв, завдяки яким продовжується наше мирне життя. Нам болить і ми розуміємо, насправді, якою ціною виборюється мир в нашій державі. У такому форматі захід проводять вперше. Героїв згадала вся Україна. Певний резонанс в суспільстві зчинити, щоб людям нагадати, війна нікуди не поділася, вона не закінчилась, на жаль. І поки гинуть наші хлопці і дівчата, ми маємо про це пам'ятати, інакше тоді не зрозуміло, для чого вони гинуть. Молитву за загиблими воїнами і перемогу українського війська Інститут національної пам'яті планує організовувати щомісяця. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».